Всім привіт! Сьогодні прийшов на море, прийшов після обіду. Сьогодні хотів би половити бичка, але починається шторм і не знаю, буде чи не буде. А ще на вечір обіцяли дощ. Ловити сьогодні буду на два водилища. Перше у мене це серф Yellow Marine 4,20 до 250 грам. Це водилище для досить далеких закидів, тому у мене стоїть 0,30 жилка і шок-лідер. Катушка стоїть тут карпова, Каспро 9000. По наживці в мене сьогодні буде це фіріна або терпушок, як то звуть, і куряче серце сире. Друге водилище – це фідерне водилище Тор до 120 грам. Тут в мене катушка 5000 Монза і шнур 1,2. Сьогодні маю ціль половити великих бубурів, але не знаю, підійшли вони до берега чи ні. Починається дощ, буду доставати камеру тільки коли щось буде, щось нормально буде, ну і знімати і вам показувати. Зачинив. Отривав, мабуть. Щось не зрозуміло. Щось є. Якось странно. Бичок може зразу взяти. Якщо бичок не бере на стоячу водичку, то ми переходимо до гри. Тобто приманка підіймається над дном десь на сантиметр-два, і бичок реагує. Ерик.
щось сидить. Вона вроді морскає. Берег. Ось такий. Дощ. Ішов сильний. О! Все воно. Все воно. Є бубир. Ось такий от. Відерце потрішки збирається. І нічого. Ой-ой-ой-ой. Вже не посидиш. Ось мій улов, ось улов товариша. Друзі, закінчилась моя рибалка вже, повністю змок, зараз буду вже збиратися. Друзі, хто ще не підписаний, підписуємося на канал та давайте розвивати український контент разом.